пані та панове! Сьогодні в мене в гостях пан Руслан Горовий. Здрасте. Вітаю. Це журналіст, письменник, автор відомого проєкту «Служба розшуку дітей», режисер, документаліст і активіст, волонтер і ще багато чого. Я не розділяю там, якісь свої поїздки в АТО, написання текстів, роботу. Воно йде сплошняком. Я живу і дуже кайфую від цього. Я абсолютно щасливий. У мене тільки одне. Одне мене гризе. Це війна в мене в країні. Більше мені взагалі не те саме. А війна, вона відбирає найдорожче, вона відбирає друзів, яких не можна повернути. Розумієте? Якби я міг мати таку способність, я тільки так. Хоп, і нема більше зброї ніякого. Для того, щоб зробитися нещасним, може зайти мільярд причин. А для того, щоб бути щасливим, насправді нічого не треба. Важливо, щоб ви не сиділи просто. Так щастя не прийде. Рухайте, рухайте світ, розгойдуйте на того, шукайте якісь варіанти, і все буде добре. Субота, 18 листопада, 11 година, 9 канал.